Вітаю всіх, хто зараз з нами новини у файному ранку продовжуємо розповідати вам про події в області. Сьогодні в Україні відзначають День державного прапора. У Тернополі розпочнеться святкування з урочистої церемонії освячення та підняття державного прапора України на театральному майдані. Також відбудеться покладання квітів до пам'ятників та пам'ятних знаків Тарасу Шевченку, Ярославу Стецьку, Ярославі Стецько, В'ячеславу Чорноволу, Степану Бандері, Героям Небесної Сотні та учасникам АТО. В українському домі організують персональну виставку молодого художника із Тернополя Павла Шачка. Традиційно нагородять кращих людей міста. О 18-й годині в парку імені Тараса Шевченка біля пам'ятника Степану Бандері відбудеться святковий концерт. Про це повідомила керівник при служби Тернопільської обласної державної адміністрації Ірина Кошель. Під час свята у домівках тернополян буде гаряча вода, повідомляє прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Сьогодні воду відімкнуть і о 16-й і буде вона до 23-ї години. 24-го, 25-го, 26-го і 28-го серпня вода буде з 7-ї ранку до 12-ї години і з 16-ї до 23-ї. 27 серпня воду подаватимуть з 17-ї до 23-ї години. Цієї доби лікарі швидкої в області 430 разів виїжджали на виклики. У Тернополі 148 разів за ніч 59. Госпіталізували в обласному центрі за добу 28 людей за ніч 10. Повідомлень щодо травмованих до лікарів не надходило. Лікарі швидкої кажуть, що ніч була відносно спокійною. Медики надавали допомогу людям, у яких були розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, головні болі, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріусі. Сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Вулиця Наливайка, 1,18, Броварна, 3749. Непарні номери в приватному секторі. Про це повідомила інженер відділу зв'язків з громадськістю «Тернопіль. обленерго Наталя Лисак. На завершення пропозитивне за добу в Тернополі народилося 16 немовлят. У Тернопільському обласному перинатальному центрі матері і дитини народилося 11 дітей, п'ять хлопчиків і шість дівчаток. Про це розповіла акушер приймального відділення Надія Жируха. І у перинатальному центрі Тернопільської міської лікарні номер 2 народилося п'ять діток: четверо хлопчиків і дівчинка. Про це повідомила чергова медсестра Тетяна Стойко. За словами медиків, усі немовлята. Здорові, і на цьому у мене все. Я бажаю вам гарного дня, прапора, гарно посвяткувати і хорошого настрою сьогодні. До зустрічі.